До нашого ефіру доєднується Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! От продовжуючи тему попереднього сюжету, деякі експерти називають цей час зірковим для військових заводів, для виробництва оборонки. Як ви вважаєте, і в якому стані наша оборонний комплекс? Ну, загалом можна сказати, що так, наявність замовлень, великих замовлень, а в світі після Другої світової війни таких об'ємних замовлень не було щодо боєприпасів, ну це фактично мільйони штук. Таких величезних замовлень на виробництво або модернізацію бронетехніки не було. Але виявилося, що світова промисловість, зокрема таких лідерів промислових, як Сполучені Штати, не зовсім до цього готова. Тобто треба це відновлювати, масове виробництво. В розвинутих країнах не очікували, не готувалися до такої варварської, фактично, масованої війни, яку розпочала Росія. Тому їм потрібен певний час, щоб, ну, певним чином вийти на реальну потужність. Щодо української оборонної промисловості, на жаль, вона в нас ніколи не була за всі роки нашої незалежності, ніколи не була в пріоритеті. За радянських часів була, і фактично Україна була, ну, такою цехом загальної зборки. Все, що вироблялося, зокрема, і в воєнному виробництві, щодо зброї, більша частина складалася докупи, складалася саме в Україні, бо тут був загальноосвітний рівень працівників значно вищий, ніж загалом по Радянському Союзу. Але потім за часи незалежності це занепадало, ну і такого рівня не було. Зараз ми дуже важко розкручуємось. І головна претензія, що в нас нема, ну, певного такого прозорого старого плану. Що безпосередньо треба виробляти, що в першу чергу, що повинні виробляти державні підприємства «Укроборонпрому», що можна доручити бізнесу, він теж повинен працювати на оборону країни. Ось тут є певні питання, скажімо так, м'яко, до очільників нашої оборонної галузі. І тоді про військову допомогу, яку нам черговий пакет виділяють Сполучені Штати Америки, сума 200 мільйонів доларів, входять в неї снаряди для систем ППО, артилерії, обладнання для розмінування та протитанкові можливості. Ракет великої дальності у пакеті немає, як і літаків. Можливо, я помиляюся, але це чи не найменший за сумою пакет допомоги? От як ви оцінюєте його? Це поточний пакет, так званий. Це поточний пакет, який спрямований на підтримку тих можливостей, які в нас є. Вичерпуються боєприпаси, вичерпуються снаряди, вичерпуються ракети для зникнення ракетних комплексів. Кожна така серйозна атака, де застосовуються наші зенітно-ракетні комплекси, зокрема в Києві, були такі, треба поповнювати той самий Петріот, ті самі НАСАМС і АРІСТІ і інші комплекси, які нам надають, вони ж вичерпуються, а ми не виробляємо таких ракет, їх треба отримувати від Сполучених Штатів, зокрема. Тобто це підтримка, це не розвиток наших можливостей, а це необхідна підтримка, без якої фронт, ну, почне задихатися, почнеться там снарядний голод і все таке інше. Тобто те, що є, те, що нам дають, це добре, і це за попередньо погодженими планами. Тобто це не імпровізації якісь. От тут виникла така можливість, і не диво. Ні, це план, це Рамштайн працює, це працює воєнна логістика, то щоб це все гаразд і все йде своїм чином. От тут можна якраз сказати, що все йде за планом. А от ракети «Таурус» від Німеччини – це імпровізація, на яку ми чекаємо, чи ні? От Німеччина чекає на рішення США щодо «Атакамсів», мовляв, тоді будуть і «Тауруси», ракети великої дальності. І це вже ми бачили, як з танками «Леопарди», коли Німеччина казала, що от ви вирішите дати «Абрамси», ми теж. Однак Олаф Шольц вже заявив, що якщо і дадуть ці ракети «Таурус», то треба їх перепрограмувати.
А скільки часу цей процес може, власне, зайняти? І наскільки вони вже адаптовані під наші літаки радянського типу? Доповідаю. Ну, по-перше, ну це так, стала практика Німеччини, що вони підтягують в політичному сенсі, підтягують Сполучені Штати. Сполучені Штати займають позицію доброго поліцейського, доброго поліціянта по відношенню до Росії. А всі інші такі злі, тобто Сполучені Штати, продовжують певні контакти політичні і на рівні спецслужб зі Кремлем. І це добре, бо це зменшує ризики, теоретичні ризики ядерної війни. Тобто, а от пан Шольц, якого спочатку звинувачував в тому, в нерішучості, все таке, певні навіть приязні до агресора, він зараз навпаки підтягує, хоче бути і опиняється там лідером цього озброєння України. Стосовно ракет «Таурус», це не зовсім поширення наших можливостей. Це знов-таки підтримка того, що в нас є. Нам почали в Великобританії надавати ракети «Шторм Шедоу», ну вони ж учеплюються, ми їх використовуємо і достатньо ефективно. Далі, щоб в нас залишалися такі можливості, підключилася Франція з такими самими ракетами, як «Шторм Шедоу», тільки вони їх називають «Скалп». Вони теж починають певним чином вичерпуватися. І ось тут виникає розробка, спільна розробка німецька-шведська, ракети «Таурус» за характеристиками вони абсолютно схожі на «Шторм Шедоу» і «Скальп». Ну там по довжині там декілька сантиметрів, на півметра вона коротша, там є ще там невеличка різниця щодо двигуна там системи керування, але це абсолютно не принципово. От всі ці ракети, вони можуть запускатися з тих літаків переобладнаних, модернізованих, які в нас є. Вони уніфіковані з точки зору стандартів НАТО. Тобто, що Шторм Шедоу, що Скальп, що Таурус, вони спокійно використовуються з наших літаків. А от практика обмеження можливості, зокрема, дальності польоту, це стала практика, це не відносно України. Завжди, якщо якась країна продає там чи надає, передає якусь сучасну зброю, то вона робить обов'язково так, щоб для власної армії були найкращі характеристики, а для тих, кому вона передає, дещо менше. Ну, мало ли що станеться в майбутньому, тобто не треба надавати найкращу зброю, таку, як маєте самі. Це стала практика. Обмеження можуть бути програмові, ну, тобто система керування не сприймає координати, які більше, наприклад, чим 300 кілометрів, ну далі знаходяться від точки старту, чим 300 кілометрів, або можуть бути конструктивними, тобто, ну, наприклад, обмеження обсягу палива. Тоді ракета, звісно, не полетить далі, чим 300 кілометрів, бо нема буде на чому літіти. Перепрограмувати, ну це справа, вибачте мені, це декілька днів. Це не принципова справа. І я хочу зауважити, що якщо вже до преси публічно вийшли оці розмови щодо надання, переобладнання, то практично насправді питання вирішено, і воно вже зараз знаходиться в стадії реалізації. Я вам дякую. Ви, як завжди, оптиміст. І дякую, як завжди, за цікаву розмову. Це був Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння.